Я гадаю, ви всі розумієте, що ця книга – це лише розставляння фігур на шаховій дошці. Я, насправді, через це я не лукавлю, коли я кажу, що я здивований, що вона аж так гарно продається, і що в неї аж, такий, аж така висока оцінка на Goodreads, тому що справжній рух почнеться от-от з другої частини. І це я не можу собі це пояснити. І мені здається лише, що просто, що ви, мої читачі і читачки, довіряєте мені і розумієте, що окей. А тобто фігури стоять, і ми чекаємо 3 роки, коли вони почнуть рухатися. Тому ні, я працюю зараз лише над темними віками, і найближчі років 10 це буде лише цей проєкт.